У цій серії ви побачите півучі тераси, неймовірна акустика старовинного саду. Так і хочеться заспівати. Два в одному. Розкішний палац та туб-санаторій у Шарівці, Гомільшанські ліси, національний парк чи приватна власність. Продовжуємо подорож Харківщиною. Ми знову у Краснокутському районі. І знову автодорога з асфальтом незвично зеленуватого кольору. Незвичний він для більшості регіонів України. А от для деяких районів Сумської та Харківської областей – це нормальний колір асфальту. Наступний об'єкт нашої уваги – село Городнє. Цей населений пункт, розкиданий серед численних пагорбів, з усіх боків оточують сади. Нас цікавить один із таких садів, що отримав назву «Співучі тераси». Як виявилося, дістатися до цього місця набагато складніше, ніж здавалося. Ось раз, пішли потихеньку вниз, там направо, раз, і не спускатись, і прямо пішли, і виходити на терасу. Невеличкий незапланований тест-драйв, і ми біля співучих терас. Назву конструкція отримала завдяки своїм прекрасним акустичним властивостям. Розмовляти тут можна на відстані більше 50 метрів, зовсім не напружуючи голосових зв'язок. Слышу. Вітер, стіни, дерева, птахи та комахи складають єдиний оркестр. І працює цей оркестр цілодобово, без вихідних, перерв на обід та санітарних днів. В цьому місці у кожного, хто має слух, обов'язково виникає потреба співати. А в тих, у кого слуху немає, з'являється відчуття, що він таки є. Харитоненко, сам про те не підозрюючи, створив прекрасний концертний зал. Тут фантастична акустика, так і хочеться заспівати. Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ай, ти Галю, Галя молодая, підманули Галю, забрали з собою. Наприкінці 19 століття ці землі належали цукровим магнатам Харитоненкам. Вони влаштовували тут концерти. За переказами, колись разом із терасами співав навіть Шаляпін. Але насправді співучі тераси були споруджені зовсім не для концертів. Харитоненки хотіли закласти сад з екзотичними рослинами. Кліматичні умови у цій місцевості зовсім не підходили для їх вирощування. Тому на південному схилі яру створили кілька терас, укріплених цегляними стінами. Стіни вдень збирали сонячне тепло, а вночі підігрівали екзотичні дерева. З радянських часів тут вирощують яблука цінних сортів. Ім'я автора цієї оригінальної споруди історія не донесла. Сама конструкція також може зникнути, якщо мури продовжуватимуть руйнуватись та розбиратись на будматеріали. Тераси поступово руйнуються, а старовинну цеглу, якій вже понад 100 років, потихеньку розтягують місцеві жителі. Прощаємось з цим казковим місцем. На нас чекає зустріч із садибою, в якій колись жили господарі саду. Саду з терасами, що співають. Колишні господарі, харитоненки, жили у Натальєвці. А нинішні мешканці живуть у селі під новою назвою – Володимирівка. Господарі були цукрозаводчиками, а більшість сучасних мешканців садиби – пацієнти туберкульозного санаторію, що розміщений тут. Палац маєтку не зберігся. Залишились лише другорядні будівлі та рештки парку. Про те, який вражаючий вигляд мала садиба в найкращі роки, можна судити із водонапірної вежі та вишукано стилізованих в'їзних воріт. Вхід до садиби колись прикрашали половецькі кам'яні баби. Нещодавно вони зникли. Головною ж пам'яткою, що залишилась тут, без сумніву слід вважати Спаську церкву – хатній храм Харитоненків. Збудований він був у 1913 році за проєктом видатного архітектора Олексія Щусєва. Ви бачите Спаську церкву – унікальний витвір архітектора Щусєва. Якщо хтось не знає, то це автор мавзолею Леніна у Москві. Я сам не бачив, але розумні люди кажуть, що копія цієї споруди стоїть у французькій Ніці. Щусів поєднав мотиви давньоруських храмів та архітектурний стиль початку ХХ століття. Стіни церкви прикрашені багатим та загадковим декором із тайнописами та біблійними сюжетами. На цій колоколі було 18 колоколів, були часи куранти поміщені. А щоб підчеркнути, що вона є домовою церков'ю, при вході в храм, от з правої та лівої сторони, в виді святих медальйонів зображені святі. Ось це
как бы покровители рода Харитоненко. А багато у вас парафіян? Ой, очень, не очень, 25-30 человек. В храмі можна побачити фрагменти розпису початку 20-го століття. А раніше тут зберігалася зібрана Харитоненками унікальна колекція ікон. У Володимирівці нас застав вечір. Табір для ночівлі розбили на березі річки Мерла. Ранок видався добрим та сонячним. Хто рано встає, тому й воду кип'ятити. Приклад правильного початку ранку подає продюсер, а підхоплює – оператор. Ранковий моціон закінчується ранковим раціоном. Далі наш шлях лежить на південний схід, до Шарівки. Селище із складною долею. В ньому знаходиться пам'ятка, що вважається найкращим зразком садибної архітектури Східної України. Біля парадного входу нас вже чекали. Хліба солі не було, не було і дівчат у національних костюмах. А були місцеві хлопці-екскурсоводи. Вони пропонували свої послуги, сидячи неподалік від попередження про заборону екскурсій. Попередній наш сюжет присвячений колишньому маєтку Павла Харитоненка, в якому нині туберкульозний санаторій. Ось ще один об'єкт із спадку цукрових королів – маєток Леопольда Кьоніга у селі Шарівка. І тут, як це не дивно, також притулок для хворих на туберкульоз. Про унікальні пам'ятки України, що у радянські часи перетворилися на туберкульозні санаторії, можна зробити окремий серіал. Їх десятки. Отже, ласкаво просимо, або стороннім вхід заборонено. Як ми довідались пізніше, послуги екскурсоводів пропонують не лише місцеві хлопці, а й самі пацієнти. Панський будинок родини Ольховських з'явився у Шарівці на початку 19 століття. Пізніше маєток був програний у карти та переданий братам Гебенштрейнам. Але свого розквіту він досяг наприкінці 19 та на початку 20 століття, перебуваючи у власності чергового цукрового магната – Леопольда Кьоніга. Кьоніг значно розширив будівлю садиби, перетворивши її у справжній палац із баштами та парадними сходами. А для чого ви це? Курятам, бутятам. Рязку? Так. І задоволення вони їдять цю рязку? Обов'язково, воно ж зелень. Ну ладно, пішла. Велика увага також приділялася парку, оранжереям для тропічних рослин та другорядним приміщенням для робітників. От тільки гарним краєвидам парку, на думку Кьоніга, заважали сільські хати. Цукрозаводчик вирішив, що краса потребує жертв. Він викупив землі на Південному Уралі і наказав переселити туди селян, а хати – спалити. І зараз у Башкирії є населений пункт із назвою Шарівка. Побажаємо маєтку у Шарівці туристичного розквіту. Для цього є всі передумови, адже Шарівський палац сміливо можна віднести до перлин садибної архітектури України. Продовжуємо мандрівку Харківщиною. На трасі поповнюємо запас продуктів і робимо гак на північ. До колишнього села Пан Іванівки, сучасної Сковородинівки. Тут, у садибі Ковалівського, провів останні 4 роки життя видатний український філософ Григорій Сковорода. Нині у цій садибі літературно-меморіальний музей просвітителя. Дісталися музеями у час обідньої перерви, але нудьгувати не довелося. Навколо садиби зберігся старовинний, неймовірно затишний парк із яблуневим садом. Все у ньому дихає спокоєм. На початку однієї з численних алей парку стоїть невеликий пам'ятник філософу – від скульптора Івана Кавалеридзе. Саме у парку до нас приєдналася провідниця у світ Григорія Сковороди. Оце на цьому місці пам'ятники Сковороді стоять із 1926 року, коли ще повні злидні були в селі, але жителі по копійці збирають гроші, встановлюють перший пам'ятник 26-го року. Обережно яблука. Ото воно сипляться, сипляться тут. Ми їх ще позмітаємо, а вони падають, так як і за Сковороди. Говорять, що він оту останню свою дорогу роздавав сільським дітям яблука. І для Григорія Савича дуже важливе було яблучне зернятко. Коли дивишся на зерня, ти повинен бачити цілі сади.
Мир ловил меня, но не поймал. Таку епітафію заповів вибити на своїй могилі Григорій Савичського рода. Ми з вами на тому місці, до якого йшли люди, щоб вклонитися пам'яті нашого першого розума. На камені напис, який заповідав зробити філософ. Мир ловил меня, но не поймал. З одного боку говорили так прозаїчно. Мир – це люди сильні світу того. Це духовенство і світська влада, які пропонували Сковороді привілеї, кар'єру блискучу. А ще мир – це спокуси, це пристрасті, які оточують людину, і від яких людина все-таки повинна врятуватися. Могилу Сковорода викопав власними руками. За день до смерті. Зустрічає смерть спокійно. Тому що це чекає кожного, і життя світло потрібно прожити і закінчити своє земне. Він підніметься на узвище, він викопає собі могилу і буде, а закінчить життя у тій світлій, спокійній келії, де насолоджуватися бідкою. Рухаємось через яблуневий сад, повз роботи сучасних скульпторів. Бачите, той ставок і ліс. Власне, це вся земля, яка приваблювала, яка давала Сковороді відпочити душею. Бачимо залишки 700-річного дуба велетня, під яким любив відпочивати та працювати мислитель. Саме у цьому середовищі знайшов спокій вічний мандрівник та шукач гармонії Григорій Сковорода. Продовжуємо екскурсію у садибі музею, де зібрані експонати різних епох, пов'язані з життєвим шляхом Сковороди. Портрети, карти, схеми численних мандрівок філософа, листи, чернетки, видання творів, герої байок. Одне з приміщень музею відтворює кімнату, у якій мешкав та працював Григорій Савич. Закінчуються відвідини Сковородинівки у таборі гостинних харківських козаків-характерників. За давніми переказами, характерники вміли перетворюватись на звірів, ухилятись від куль та впливати на свідомість інших людей. Сковорода близький нам за світоглядом. Його там вважають, кожен знайде собі частину того, що його єднає зі Сковородою. От ми якраз беремо на себе відповідальність творити. Ми не п'ємо, не куримо, не матюкаємось. Тому що наша мета – родова держава, родова. Там, де ми колись народились, оце нам святе. Ми перед кожним споживанням їжі кажемо молитву. Я здоровий! Я здоровий! Я щасливий! Я щасливий! Я багатий! Я багатий! Я хочу! Зловживати гостинністю та перевіряти містичні здібності козацьких відунів ми не стали, а ось від обіду відмовитись не змогли. Нас пригостили борщем та влаштували невеликий концерт. Дивіться далі. Гомільшанські ліси. Національний парк чи приватна власність? Після Сковородинівки виникло непереборне тяжіння до природи. Прекрасні краєвиди Харківщини та зустрічі з польовим лунем, що оглядав соняшникове поле у пошуках здобичі, налаштували на щось незвичайне. І добре, що якраз за планом в нас були відвідини Національного парку Гомільшанські ліси, розташованого всього за 40 кілометрів від Харкова. Починаємо знайомство з парком із села Задонецьке, де розміщується адміністрація. Поряд через дорогу нещодавно розбито невеликий дендропарк, але належить він лісництву. У супроводі нашого гіда Ірини Воронцової перебираємось до біологічної станції Харківського університету. Перед нами заплава Сіверського Донця, найбільшої водної артерії Сходу України. Навколо нього сконцентровано основну кількість заповідних об'єктів. Але крім того, це головна зона відпочинку в регіоні. Зони відпочинку і заповідники поки що не дуже добре співіснують. Вирішити цю проблему покликані національні парки, на території одного з яких ми з вами знаходимося.
Парк було створено з метою збереження та раціонального використання ландшафтів долини Сіверського Дінця. А назву він отримав від невеликої річки Гомільша. Вважається, що схід України – це нескінченні нудні поля, іноді розбавлені не менш нудними степами та страхітливими промисловими гігантами. Національний парк Гомільшанські ліси – яскравий приклад зовсім іншої східної України. Річка, великі стариці та озера, ліси, луки, різноманітний рельєф. Прибережні пагорби та стрімкі схили долини Сіверського Дінця створюють прекрасні оглядові майданчики. При наближенні до річки вражає не лише багатство краєвидів, а й кількість відпочиваючих. Поблизу автотраси різноманітні турбази тягнуться вздовж узбережжя одна за одною. Спектр послуг величезний – від звичайних прогулянок на човнах до церкових виступів та феєрверків. Більш демократичні бази мають простий доступ, а ті, що претендують на елітність, ховаються за парканами. Территория, на которой мы находимся, в принципе, планировалась быть территорией пляжем парка, но получилось так, что она превратилась в частную собственность. Непонятно, как это возможно, потому что законы запрещают использование пляжей частной собственности, да и вообще должна быть защитная зона возле реки. Звична проблема – нецільове використання земель, боротьба приватної власності та закону. Особливо яскраво вона проявляється в межах заповідних об'єктів, на які потенційні приватні власники не звикли звертати увагу. Не звикли вони звертати увагу і на природні процеси. Наприклад, фундамент цього острівного будиночку може бути розмитим ще до того, як його добудують. Ґрунт на острові тримався за рахунок коренів дерев, але більшості дерев вже немає. На їх місці розміщується будмайданчик. Завітати до гомільшанських лісів у вихідний день – велика необережність. Людей та гамору тут вистачає. Але ж ми шукали затишок та спілкування з природою. Разом із працівниками парку вирушаємо до більш заповідних ділянок. Найкращий засіб пересування парком – човен. Занурюємось у природу. Сіверський Донець – головна водна артерія Східної України. Її довжина перевищує 1000 кілометрів. Мальовничі береги Сіверського Дінця іноді підіймаються над водою високими пагорбами. Ліс збігає прямо до води, створюючи враження, ніби знаходишся у джунглях, за сотні кілометрів від цивілізації. Через деякий час знову бачимо ознаки присутності людини. Але присутності вже не нахабної та господарської, а обережної. Причалюємо до берега, у гості до молодіжного екологічного табору. Это вот девочка, руководитель нашего лагеря. Это вот наша старшая товарищ Кива. Уникальна Украина! Наша организация – это дружина охраны природы Харьковского национального университета. А вы на одном месте відпочиваете? Мы не відпочиваем. Мы не відпочиваем. Это журналистская провокация. Нам нема коли відпочивати. Вчора мы лягли о першій. Після всіх дискусій, наприклад. Ми організували площадку, і тепер сюди можуть, наприклад, ці байдарочники з Тангацирі приходити хто-то пішочком. Ну, найгірше, що тут є, це моторні човни. Типу. Тому що моторні човни на ось тих річках до чого призводять? Проходить катер, її викидає на берег, вона висихає. Весною, коли пропливають катери, вони викидають ікру, риба гине. Потім вони підмивають берег, вода стає більш темна, швидше прогрівається, зацвітає. Таким чином, від того, що плавають катери, фактично річка стає мертвою. В одній з минулих серій ми відвідали Деснянсько-Старогуцький національний парк. І також бачили екологічний табір. Приємно відчути, що національні парки виконують свою еколого-виховну функцію. А молодь цікавиться охороною природи. Повертаємось до шуму цивілізації і натрапляємо на колоритний місцевий заклад харчування – «П'яну хату». Варто лише побачити цей ресторан, і потреба у поясненні назви одразу відпадає. Комплекс споруд – справжній архітектурний політ фантазії на українську тематику із вкрапленням елементів трипільської культури. Екологічно чистий дизайн, де присутствує тільки глина, дерево і камінь. Сама кровля изготовлена из дерева и мха. Иностранцы называют кафе-музей или ресторан-музей, потому что в этой ситуации, когда они сюда попадают, очень много утвари украинской, старинной печка. Вибір страв багатий та різноманітний.
переважає звична, але від того не менш смачна українська домашня кухня. Тут можна знайти і страви, незнайомі для більшості українців. А що таке шурпа? Татари навіть є три роки. Там м'яса дуже багато і овочів. І все ж таки найбільшу увагу привертає асортимент міцних настоянок. Це анісовка, зібровка, нажиміла, варта на хліба. Дайте ще 50. Ні, давайте покушаємо, а потім. Смачна вечеря, колоритна атмосфера, добра компанія. Що ще треба для гарного відпочинку після насиченого подіями дня? У гарному настрої ми заселилися до апартаментів біля самої води. Тут був і ландшафтний дизайн з альпійськими гірками. О, Роман, нам сюди зайди. І гнізда рейських птахів, і бахчисарайський фонтан він кримських майстрів. Це фінська сантехніка, змивальник місцевого виробництва. Але найбільше враження залишилося від чуда електротехніки із секретом. Безумовно, аглицької роботи. О, світло навіть є. Чукчати. День видався вдалим. І ми мали всі підстави сподіватися, що наступний день у гомільчанських лісах буде не менш цікавим. Гарно тут. Лепота. Але про це вже у наступній серії. Лепота. В наступній серії ви побачите Гомільшанські ліси, залишки Запорізької вольниці, Татарський шлях та Крейдяна гора у Ізюмі, Печеніги, Новобілгородський каторжний централ. Про це та інше дивіться рівно через тиждень в унікальній Україні. Oh,